Bonjour à toutes et à tous. Pardonnez-nous pour ces quelques minutes de retard. On a évidemment poursuivi nos échanges avec le ministre Reznikov. Je vais laisser à chaque fois la traduction se faire. Avec le micro, parce que sinon nos amis journalistes. Доброго дня. Нам дуже приємно тут бути з моїм колегом міністром Резніковим. Je suis heureux de revoir et d'accueillir ici le ministre pour au fond sa première visite bilatérale dans une capitale européenne. Мені дуже приємно приймати тут міністра під час цього першого двостороннього візиту в європейську столицю. On a eu évidemment de nombreuses visites ou de rencontres en tout cas en commun, évidemment en marge des ministériels de l'OTAN, des formats Rammstein. А вже ж він провів вже дуже багато зустрічей у форматі Рамштайну або міжнародних зустрічей. Et puis évidemment entre Noël et le jour de l'an où tu m'avais invité à venir te voir à Kiev, où j'avais pu évidemment rencontrer le président Zelensky et nous avions fait un point sur la situation militaire et sécuritaire en Ukraine. І ми також зустрічалися вже між Різдвом, католицьким Різдвом і Новим роком. Ти завітав мене до Києва, де я зміг зустрітися з президентом Зеленським і де ми також змогли вже провести робочі зустрічі. Je le dis souvent à nos amis de la presse française ici présents, on a des relations qui sont chaleureuses et qui reposent beaucoup sur la fiabilité et sur la parole donnée. Я часто підкреслюю нашим французьким кореспондентам, які тут присутні, що в нас дуже теплі двосторонні відносини. Ми спілкуємося часто і у дуже такій теплій атмосфері. C'est en effet aussi ce que souhaite faire le président de la République dans l'épreuve terrible que connaît l'Ukraine, c'est que la France soit un allié fiable, toujours prévisible et endurant sur malheureusement la période longue que nous connaissons déjà. І президент республіки завжди підкреслює те, що для нього важливо, щоб Франція була і продовжувала бути надійним і довгостроковим партнером для України, особливо в час таких важких випробувань. Peut-être faire un point sur l'agenda d'aide à l'Ukraine en termes de matériel, puisque nous avons fait un point précis dont j'aimerais rendre compte à la presse. Декілька слів стосовно конкретної матеріальної допомоги Україні, про яку я зараз хочу сказати тут в пресі. Évidemment, nos amis ukrainiens nous ont fait part de plusieurs urgences, mais dont la première d'entre elles reste l'entretien du matériel qui a déjà été donné à l'Ukraine. Наші українські колеги нам розповіли про декілька найважливіших пунктів порядку денного, один з яких, і найважливіший, можливо, це ремонт і технічне обслуговування тієї техніки, яку вже було надано. Cet entretien est un sujet majeur, notamment pour les canons César, dont tu m'avais informé au mois de décembre dernier que un de ces canons était hors d'usage. І це технічне обслуговування дуже важливе питання, особливо стосовно гармат «Цезар», тому що ти вже під час однієї з наших попередніх зустрічей сказав, що одна з цих гармат вийшла, що її потрібно ремонтувати. Et donc demain, nous allons avoir une rencontre en commun avec les patrons de Nexter pour faire un point justement sur l'entretien et sur le fonds de soutien que nous avons mis en œuvre. Nous allons débloquer plusieurs dizaines de millions d'euros pour entretenir les Césars. І завтра на порядку денному у нас також зустріч з керівництвом Некстера, з якими ми вже обговорили і продовжуємо обговорювати надання багатьох десятків мільйонів допомоги для цього. Les urgences vont également évidemment au carburant et aux munitions. Також нагальні проблеми – це пальне та також амуніції, тобто снаряди. J'ai signé la semaine dernière un don de carburant nouveau pour l'Ukraine. І минулого тижня я підписав документ стосовно надання пального Україні. Et hier, avec nos amis australiens, nous avons pu acter la construction d'un programme pour la fabrication d'obus de 155 mm pour l'Ukraine. І вчора з нашими австралійськими партнерами ми підписали меморандум стосовно побудування можливостей для гармат 155-го калібру для України.
La deuxième urgence, c'est la formation, Друге нагальне питання – це професійна підготовка. où les décisions que nous avons prises ensemble à la fin du mois de décembre trouvent désormais leur exécution. І рішення, які ми прийняли наприкінці грудня минулого року, зараз вже набувають конкретної дії. Avec notamment une cible à 2000 soldats ukrainiens formés sur le territoire français d'ici à l'été. Значить, нашою ціллю вже підготувати професійно десь 2000 українських солдатів до початку літа. Et surtout une nouveauté, c'est-à-dire la formation de soldats ukrainiens depuis la Pologne et en lien avec nos amis polonais. І також професійна підготовка для українських вояків на території Польщі і при підтримці наших польських колег. Aussi, je confirme que 150 militaires français se rendront à la fin du mois de février en Pologne pour armer des bataillons de formation en lien avec la Pologne. І я вже хочу вас проінформувати, перепрошую, що наступного місяця наші спеціалісти вже відправляться до Польщі для того, щоб почати здійснювати цю професійну підготовку. L'objectif étant de former jusqu'à 600 soldats ukrainiens par mois. Ціллю є підготовка десь близько 600 українських солдат на місяць. La troisième urgence est naturellement sur la défense sol-air. Третя нагальність – це системи захисту земля-небо. Nous avons fait un point sur l'utilisation des crotales. Ми говорили про використання кроталей. Je n'en dis pas plus, mais tu vas y revenir, je crois. Я не буду більше про це говорити, однак, шановний колего, ти до цього можеш повернутися пізніше. Et sur lequel nous allons engager des discussions avec nos alliés pour vous permettre d'avoir toujours un stock de missiles suffisant. І ми вже почали перемовини з нашими союзниками задля того, щоб у вас завжди був достатній запас ракет. Tu m'avais fait part au mois de décembre de votre besoin d'acquérir un radar de détection GM200. Ти говорив у грудні про вашу потребу у радарах GM200. Et j'ai le plaisir de pouvoir vous annoncer que nous signerons demain avec Thales l'acquisition de ce radar financé par le fonds de soutien déclenché par la France. І мені приємно зараз заявити, що вже завтра ми разом з Талесом підпишемо угоду про надання цих радарів, і це буде профінансовано спеціальним фондом, який було створено у Франції. On a évidemment évoqué d'autres enjeux liés à la défense solaire. Ми також обговорили інші виклики, які пов'язані з використанням земля-небо. Avec l'ensemble de vos besoins que vous avez pu détailler pendant le déjeuner de travail. І обговорили усі потреби, які у вас нагальні наразі, про які ми проговорили під час нашого обіду. L'autre urgence est évidemment sur les matériels terrestres. Також нагальна потреба – це стосовно наземного устаткування. On est évidemment revenu sur les chars. Ми повернулися до питання танків. Sur lesquels je rappelle que la France a ouvert la voie avec la décision du président de la République de donner des AMX 10RC à l'Ukraine. Я нагадаю, що Франція була першою, яка відкрила для цього дорогу, надаючи СРС та 10X. Et dans les matériels terrestres, vous nous avez fait part de l'urgence à disposer de modules d'artillerie en nombre suffisant. І також ви зазначили необхідної кількості артилерійських систем. Et donc nous sommes revenus évidemment sur les lance-roquettes unitaires que nous avons données il y a maintenant plusieurs semaines. І ми також повернулися до систем залпового вогню одиничних. Évidemment sur le César, qui est ce qu'il y a de mieux dans le segment de l'artillerie. І а вже ж до Цезарів, що є найкращим, що існує зараз у секторі артилерії. Aussi en prévision de cet échange que nous avons eu ce midi et après m'en être entretenu avec le président de la République ce matin. І у світі наших дискусій сьогодні під час обіду і по обіді, і у світі моєї сьогоднішньої ранкової дискусії з президентом республіки. Je peux vous annoncer que notre fonds de soutien va nous permettre de donner 12 canons César supplémentaires à l'Ukraine. Можу анонсувати, що наш фонд підтримки нам дозволяє надати ще 12 додаткових Цезарів на допомогу Україні. Nous devons évidemment affiner désormais le calendrier de livraison. Ми, а вже ж маємо зараз домовитися про календар цих поставок, постачань.
Nous n'excluons pas de solution de tuilage avec nos propres stocks s'il le fallait. Ми не виключаємо можливості допомоги використовуючи наші власні вже що є в наявності системи. Et je remercie le groupe Nexter qui a entendu le message du gouvernement et du président de la République il y a maintenant plusieurs semaines sur la nécessité de passer à une économie de guerre et d'accélérer les rythmes de production. І я вдячний групі Nexter, яка почула меседж нашого президента, нашого уряду декілька місяців тому, які закликали щодо переходу до економіки війни. Si ces 12 Césars sont possibles, c'est parce que Nexter augmente sa capacité de production. І ми можемо наразі надати ці 12 додаткових цезарів, тому що група Nexter зараз збільшує свої можливості виробництва. Et donc ils seront financés dans le cadre du fonds de soutien de 200 millions d'euros qui a été ouvert par le Parlement. І їх буде профінансовано завдяки цьому фонду підтримки, в якому зараз знаходиться 200 мільйонів євро у фонді підтримки, що було створено завдяки нашому парламенту. Évidemment, ce rendez-vous de travail nous a permis aussi de faire un point sur la situation tactique et militaire sur le terrain. І а вже ж ця робоча зустріч нам допомогла обмінятися думками стосовно тактичної і військової ситуації на місці. Ce qui est l'occasion pour moi de redire à quel point nous saluons le courage et la force des soldats ukrainiens. Що ще однією для мене нагодою сказати, наскільки ми пишаємося хоробрістю українських солдатів. J'ai été long et je m'en excuse. Je te laisse la parole. Я дуже довго говорив, я перепрошую, слово тобі. Пані та панове, доброго дня. Маю честь на запрошення пана Лікарню бути сьогодні тут, в цій країні, в цьому місті і в цій надзвичайній будівлі. Mesdames, Messieurs, bonjour. À l'invitation de Monsieur Lecornu, j'ai l'honneur d'être dans ce magnifique pays et dans cette bâtisse historique et devant vous. Пан Себастьян розказав мені історію цієї будівлі, які надзвичайні постаті Французької Республіки на цьому поверсі працювали. Мав честь навіть бути в кабінеті і сидіти в кріслі самого Шарля де Голля. Alors, j'ai compris à quel point ce bâtiment, c'est un haut lieu de mémoire, parce que des grands hommes de France ont travaillé ici. J'ai eu l'honneur d'être assis au bureau auquel travaillait le général de Gaulle. C'est un grand honneur pour moi. Для мене це дуже символічно, тому що ми неймовірно цінуємо підтримку народу Франції, уряду Франції, парламенту Франції, президента Французької Республіки, все, що ви робите для України і, звісно, міністра оборони пана Лекарню і всієї команди Міністерства оборони. Dans notre résistance, dans la résistance de l'Ukraine, le soutien qu'offre la France, le président français, le gouvernement français et le peuple français est extrêmement important pour nous et nous sommes très reconnaissants pour ça. І ми дійсно сьогодні, захищаючи європейські цінності, свою незалежність, свій суверенітет на полі бою, ми в тому числі використовуємо технічну допомогу Французької Республіки і вашу сучасну зброю. Et aujourd'hui, dans notre combat pour les valeurs européennes, pour notre indépendance et pour notre souveraineté territoriale, nous utilisons sur le champ de bataille les armes qui nous sont fournies par nos partenaires et aussi la technologie qui est fournie. Все, що є французьке, дуже цінується нашими збройними силами, тому що дає ефект по наближенню миру та безпеки в Європі. Le matériel français qui était fourni par la France est particulièrement apprécié par nos soldats et ce matériel nous aide à se rapprocher du jour de notre victoire. Ви вже чули неодноразово назву «Цезарь», артилерійські системи. Ви вже чули назви «Кроталь», які із 100% застосувань 100% ефективних захищають українське небо. Donc, vous avez déjà entendu plusieurs fois le nom de système d'artillerie César. Vous avez entendu le nom des systèmes au sol-air Crotale, qui sont particulièrement performants. Les Crotales, ils détruisent 100% de cibles, donc c'est très important pour fermer le ciel ukrainien. Тому ми дуже зацікавлені, щоб французький військово-промисловий комплекс продовжував виготовляти
те, що вони виготовляють, ми мали можливість це отримувати шляхом і придбання за гроші, і матеріально-технічної допомоги партнерів. Et donc, nous sommes particulièrement intéressés à ce que l'industrie de l'armement française puisse augmenter ses capacités et produire plus pour nos besoins que nous sommes prêts donc acquérir ou bien bénéficier à titre d'aide militaire de nos partenaires. Звісно, ми сьогодні говорили про перший наш пріоритет – це покращення нашої спроможності протиповітряної оборони. Donc, un des grands objectifs que nous avons devant nous, et nous avons discuté ce point, c'est augmenter les capacités de notre défense aérienne, donc notre défense aérienne. І в тому числі ми обговорювали різні платформи, які є в наявності у Французької Республіки, щодо можливості застосування таких платформ в подальшому, розвитку в такий спосіб нашої співпраці. Nous savons que la France dispose de plusieurs types de plateformes qui peuvent être utilisées pour ce type de mission, et nous avons déjà évoqué certaines possibilités, certaines pistes de développer cette coopération à l'avenir. І ми розуміємо разом, що використання будь-чого нового потребує в першу чергу технічної підготовки персоналу, щоб люди навчилися для застосування, і відповідно тоді вже це можна буде використовувати на полі бою для захисту інтересів України. Quand il s'agit de percées technologiques, à passer à des plateformes complètement nouvelles, il s'agit avant tout d'abord de très soigneusement réfléchir à la question de formation de personnel, et encore en amont, une discussion entre spécialistes, techniciens s'impose. Ми спільно розуміємо, що все, що використовують на полі бою французьку зброю українська армія, це все в інтересах самооборони на підставі відповідного статуту ООН. Et bien entendu, tous les armes qui sont fournies par nos partenaires occidentaux sont utilisées uniquement pour les besoins de la défense, seulement à titre défensif, conformément au statut de l'ONU. Кожне українське село, кожне українське місто, яке ми звільняємо, потім ми бачимо, скільки біди принесла туди російська армія. À chaque fois, lorsque l'armée ukrainienne déoccupe des villes et des villages, nous sommes témoins quelle dévastation, quel terrible sort a été réservé aux gens, aux civils par l'armée russe, combien de malheurs ont été causés. Це тортури по відношенню до цивільного населення, це братські могили, це зґвалтовані жінки, вбиті діти. Les tortures des civils, des fosses communes, des femmes violées, des enfants tués, etc. Наша мрія – деокупація українських земель, звільнення наших територій та встановлення миру в Україні. Donc, c'est pour ça que nous devons au plus vite rapprocher le jour où nous pouvons déoccuper tous les territoires ukrainiens et rétablir la paix sur le territoire souverain de l'Ukraine. І ще раз величезне дякуємо народу Франції, Французької Республіки за те, що ви нас підтримуєте в цій справедливій війні. Et nous sommes très reconnaissants, et je voudrais réitérer ce message, nous sommes très reconnaissants à la France et à la nation française de nous avoir soutenus dans ce combat juste pour la paix juste en Ukraine. Себастьяне, тобі особисто теж дякую за твою персональну участь і підтримку. Дуже тобі дякую. Je voudrais également remercier pour l'apport personnel de Monsieur le Ministre, Monsieur le Cornu, dans cette aide.